цирк. Норі приїхав, хоча туди своїх циркачів хватає. Спортивно-акробатична розважальна програма та купа веселих клоунів фаєр-шоу. Прийдуть наші клоуни, подивляться на професійних клоунів. Фото з удавом, шиншило, іншими звірами, звірями, звірами. О, оце прохання не відтворювати циркові номери в домашніх умовах. Колектив не несе відповідальності. А наші клоуни досвід переймуть. Ребят будуть відтворювати циркачів, вони ще краще вміють.